Розповім вам, що я протестувала з економ-класу. Я тестувала культ, ламель культ, туш. Багато б'ються українських блогерів, прямо непритомнюють від того, що вона там класна. Я, чесний відгук мій, я її не куплю. Другий раз, для тесту, але другий раз не куплю. Я її купила, вона була достатньо рідка. Я думаю, мало лі, може, рідка туш. Буває таке, що воно там на слої так занадто жирно. Я почекала, воно трошки загусло, але це не допомогло. Вона заліпашує її так, я, звісно, прочесала як змогла, але вона так заліплює, дуже багато на слої заліплює, потім це розчесати просто неможливо. Знаєте, такі лапки паучка виходять. Дуже брудно, дуже якось не дуже гарно. Тому мій чесний відгук – ні.